Ворог відступає, але все ще залишає чорні сліди і руйнування. Втрачати пильність не можна. З 4-ї ранку по всій території України оголосили повітряну тривогу. В Одесі пролунали вибухи. Ми з'ясовуємо подробиці. У Генштабі Збройних сил повідомляють, окупанти виводять свої підрозділи з Київщини та Сіверщини в Білорусь. Ракетами ворог обстріляв промисловий об'єкт у Шепетівці. Рашисти частково блокують Харків і обстрілюють житлові квартали. На Харківщині в Балаклії окупанти влучили у районну лікарню. 70 пацієнтів та медики потребують евакуації. Три ворожі ракети вразили об'єкти інфраструктури Миргорода. На Донеччині українські військові відбили 6 атак загарбників. Наші військові продовжують нещадно знищувати рашистських окупантів. За минулу добу тільки у повітрі ворог втратив 2 літаки – вертоліт і безпілотник. Плюс наші ППО знищили 4 крилаті ракети. Загалом за 38 днів повномасштабної війни ліквідовано 17 800 рашистів. Згоріли 631 танк, 1776 бойових броньованих машин, 317 артилерійських систем, рівно сотня реактивних систем залпового вогню, понад півсотні засобів ППО, 143 літаки та 134 гелікоптери, 87 безпілотників. Знищені 1236 одиниць автомобільної техніки і 7 кораблів.